Троє людей на Вінниччині померли від ускладнень мутованого штаму коронавірусу Дельта. Це підтвердили в столичній лабораторії. Смерті сталися в середині серпня, але результати експертизи надійшли нещодавно. Крім цього, ще 43 випадки інфікування саме індійським штамом підтвердили лаборанти. Фіксують у області і нові випадки зараження ковідом. На ранок 30 серпня виявили 32 позитивних ПЛР-тести. Для того, щоб вберегти людей від важкого перебігу хвороби та досягнення колективного імунітету, у Вінниці продовжується кампанія імунізації містян. Центри вакцинації працюють як у будні дні, так і у вихідні. За минулу суботу та неділю щепили майже 500 містян. А з початку вакцинальної кампанії у Вінниці зробили більше 100 тисяч щеплень. Першу дозу вакцини отримали понад 60 тисяч людей, другу – 40 тисяч. Наразі у Вінниці є всі необхідні препарати як для першого уколу, так і для ревакцинації. Про це розповіли в Департаменті охорони здоров'я міськради. Центри масової вакцинації та пункти щеплень працюють у всіх мікрорайонах міста. Тож городян закликають не відкладати процедури щеплення та захистити себе від хвороби. Вихідні дні пунктах щеплень щепилося всього 471 вінничанин, що є досить маленька цифра. У вересні місяці будуть продовжувати працювати всі дні як робочі, так і вихідні дні пункти щеплень в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Але попередньо треба дозвонитись до свого сімейного лікаря чи на реєстратуру, тому що певна вакцина, флакон відкривається, наприклад, для 15 осіб. Крім того, працюють центри масової вакцинації. В робочі дні ТК «Зоря» з 10 до 14 працює. Також запрошуємо всіх вінничан без попередньої записі. І працює прозорий офіс для надання послуг на Старому місті.